Справа Липової. Окрім міського голови за корупцію, судять і очільницю департаменту фінансів Сумської міськради. Протокол щодо порушення конфлікту інтересів склали в НАЗК. На жодний засідань пані Світлана не з'явилася, бо перебувала на лікарняному. Сьогодні ж не прийшов її адвокат Юрій Ломака, мотивуючи свою відсутність раптовим відрядженням у столицю. А де сама фігурантка – невідомо. Якщо буде підтверджено, що вона не лікується в теперішній час і буде ухилятися від явки в суд, суд тоді буде застосовувати привід до цієї особи. Наступне судове засідання по справі буде 24 квітня о 8:30 ранку.